Чи часто ви користуєтесь штучним інтелектом? Йдеться не про смартфон чи інтернет, а вашого віртуального помічника. Штучний інтелект на службі в МЗС України. Невдовзі консульську інформацію, зокрема й у телемарафоні, озвучуватиме цифровий речник Міністерства закордонних справ. Тож, що таке штучний інтелект? Помічник людини чи її конкурент? Як нейромережі змінюють світ та Україну? Моя колега Ярина Марків вивчала нейромережу МЗС і вже має відповіді. Я є цифровою особою. Тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект. У Міністерстві закордонних справ нова працівниця Вікторія Ші, представниця МЗС із консульських питань і продукт штучного інтелекту. Буду повідомляти журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном. Прототипом Вікторії стала українська співачка Розаліна Омбре. Головна місія її електронної версії – розвантажити зайнятість спікерів відомства. Ну а маркером достовірності кожного відео буде унікальний QR-код. Він веде на офіційну сторінку МЗС, де розміщений текст цього звернення. Майбутнє шиї революції за Україною. Чи, можливо, теперішнє? Про те, які передові технології застосовує влада та бізнес вже зараз. Про світовий досвід використання нейромереж і загрозу людству – далі. Роман Кирилович називає себе першим українським ШАІ-підприємцем. Співзасновник франчайзингової компанії активно впроваджує штучний інтелект у свій бізнес та проєкти клієнтів. Ось так заходжу на сайт компанії, мене зустрічає Роман. Він завжди онлайн і готовий відповісти на питання користувачів. Зараз поспілкуємось. Ви взагалі спите? Ні, я не сплю. Оскільки я штучний інтелект і доступний цілодобово. Для мене ніч не існує. Клієнт пише текстом, а я відповідаю своїм голосом, ось як зараз, і виглядаю, ну, як зараз, тому що це віртуальний аватар. І таким чином клієнт може вже отримати, по-перше, цікавий досвід. Ми можемо таким чином допомогти нашому кол-центру. Роман розповідає, створив і натренував аватар самостійно. Нейромережі почав опановувати торік. Спершу використовував для особистих потреб, а далі і для бізнесу. Але це якось несерйозно. Ми в наших підрозділах основних побачили приріст показників швидкості з 2 до 5 разів. Зменшили вартість заявки з маркетингу в 12 разів. Звільняти нікого не довелося, каже Роман. При цьому компанія вийшла на новий рівень ефективності. Підприємець переконаний, невдовзі застосування ШАІ стане такою самою базовою навичкою, як і вміння користуватися комп'ютером чи телефоном. ШАІ-креатори вже заробляють тисячі доларів. Хтось хоче зробити аватара, готовий за це заплатити 1500 доларів, від 1000 гривень. За фотосесію, віртуальну фотосесію. Тобто не потрібно там студію орендувати, да, там фотографів, чекати там 2 тижні на фотографії. Я хочу собі фото на Мальдівах. Просто зараз. Як не наживо, то хоча б згенеровано штучним інтелектом. І ось нейромережа реалізує мій запит. Я на гамаку на березі Індійського океану дописую сценарій сюжету на ноутбуці. Сервіс не безкоштовний. Та й правильно сформувати запит – процес непростий. Для цього й потрібні ШАІ-креатори. Усі ці неймовірно реалістичні картини – теж продукт штучного інтелекту. Їх створює українська художниця Поліна Костанда. Вона має вже понад 100 тисяч шанувальників у соцмережах. Українські підприємці активно використовують нейромережі для аналітики і побудови стратегій, дизайну одягу, створення реклами і відеокліпів. Але є і зворотній бік медалі. Папа Римський у білому пуховику, фейк-аватар блогерки Ольги Лоєк, скандал із квазі-Ілоном Маском, який в соцмережі освідчився у коханні кореянці і виманив у жінки 50 тисяч доларів. Усе це теж результат роботи ШАІ. А ще нейромережі схильні до упереджень. Дуже відомий кейс з Амазоном, коли вони використали штучний інтелект для рекрутингу. І оскільки модель була навчена на більшості резюме чоловіків, то вона відбирала чоловіків на роботу. Ну і, звісно, що теж були дискриміновані жінки. Аби ШАІ не шкодив, його використання слід контролювати, наголошують Мінцифри. В вересні минулого року ми напрацювали разом з профільним комітетом так звану дорожню карту з розвитку штучного інтелекту в Україні. Зараз готуємо компанії до того, що через 2-3 роки в нас буде загальнообов'язкове регулювання. У Великій Британії лише мають намір озброїти уряд штучним інтелектом. Створюють так званий інкубатор для ШАІ. Окремий елітний відділ технічних експертів, які мають визначити, як за допомогою нейромереж оптимізувати бюрократичні процеси. А ще сфери освіти, охорони здоров'я.
Інкубатор штучного інтелекту залучить експертів із приватного сектору, академічних кіл та інших сфер. Вони співпрацюватимуть із міністерствами для швидкої розробки нових програм для покращення життя та громадських послуг. А у Сполучених Штатах ШАІ застосовують, зокрема, для передбачення погодних катаклізмів. Це дає змогу вчасно попередити й евакуювати населення із зони лиха. А використання нейромереж держструктурами вже суворо контролюють. Кожне відомство має фіксувати, для яких саме завдань задіяли комп'ютерний розум. То що таке штучний інтелект? Зручний інструмент чи конкурент людини? ChatGPT дає свою відповідь. Аби ШАІ не замінив людину, треба з ним потоваришувати. Ірина Марків, Світлана Чернецька, Дмитро Онопченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Єдині новини.